Народу мого, то чого ж уся я ним
Yeah.
Учись, дитино, гарно вишивати. Це творчість і поезія душі. У вишивці закладено багато, її на свято завжди одягли. Коли матуся сяде вишивати, то бачить цьому радість і красу. Цікаво по узорах мандрувати і вишити на квіточці росу. І створить диво, первозданну казку, їй усміхнеться сонечко в вікні.